Стафілококк виявили у працівників одного з дитсадочків Львова. Інфекцію знайшли під час перевірки закладу, яку ініціювали після масового отруєння тамтешніх вихованців. Наскільки небезпечним може бути стафілококк та хто у першу чергу опиниться у зоні ризику – далі у сюжеті. Нудота, блювота, розлад шлунку. З такими симптомами до лікарів звернулися вихованці одного зі львівських дитсадків. П'ятьох потерпілих того ж дня госпіталізували. Тож працівники обласного лабораторного центру взялися перевіряти заклад і натрапили на невтішну знахідку. За результатами оцих досліджень, а їх було проведено досить багато, на кишкову паличку, на умовно патогенну і патогенну мікрофлору, була виявлена і на кухонному, на столовому посуді, на окремому обладнанні умовно патогенна мікрофлора. Крім дослідження кухні, кімнат та харчових продуктів, спеціалісти лабораторії також обстежили персонал дитячого садка. Вихователі виявилися інфікованими. Було обстежено всього 21 людина персоналу. По результатам лабораторних обстежень у трьох працівників, це помічників вихователів, було виявлено патогенний стафілококк. Адміністрація дитсадка запевняє, усі працівники проходять медогляд з необхідною регулярністю. Дані педагогічні працівники і помічник вихователя проходили згідно свого графіку. Це було останнє проходження десь в лютому місяці. Працівників зі стафілококком відсторонили від роботи і направили на подальше лікування. Персонал ще проходить лікування і до роботи буде допущений тільки тоді, коли будуть результати підтверджуючі, що в них вже не виявлений патогенний стафілококк. Зазначимо, стафілококк – бактерія вкрай розповсюджена у навколишньому середовищі. Більшості людей є носіями стафілококку. Людина, яка є носій, тобто вона виділяє збудник, але сама вона не хворіє. Ну, така особливість її імунної системи, що вона звикає до цього збудника, і він її в організмі захворювання не викликає. А в іншої людини той самий мікроб може, потрапивши, відразу виникнути якісь клінічні форми, різноманітні прояви захворювань. Та попри те, що більшість людей є носієм стафілококку, у дитячих садочках заборонено працювати особам з цією бактерією. Якщо працівники харчоблока, якщо працівники лікарень, наприклад, дитячих стаціонарів, пологових будинків, вони в плановому порядку два рази в рік проходять обстеження, чи не є вони носіями стафілококку. Якщо є, то їм призначають профілактичне лікування для того, щоб вони не виділяли стафілококк при розмові, чханні, кашлі і решті. Додамо, у дитсадку номер 168 провели професійну дезінфекцію. Туди уже повернулися діти, які попередньо отруїлися і зараз ДНЗ працює у повноцінному режимі. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут.